Особливо приємно побачити щось живе. І от пучечок молоденької фламуліни чекає підходящого часу. А тут нижче по стволу бачу одну пелюсточку, гарнесеньку. Ось вона, така гарненька, красива, причепилася. Ну, буде хороша погода, підходяща. Вона може там і добавить маленьких. Зараз не дуже видно, але ж вони ростуть пучечками при хорошій погоді. А ствол, який, ви тільки полюбуйтеся, як ліг сніжок такими шарами, як мереживо, кружево, яке природа буквально створила самим моментом снігопаду. Ну, гляньте, як красиво. Правда, дуже красиво. Треба тільки вчитися дивитися. До речі, відразу ж я побачила ще фламуліну. Ось тут. Серед тих гілочок, які зломилися, причепились гарнесенькі такі шляпки. Радує все живе, яке навіть в період сну природи, зима як сон природи, а все рівно є дещо живе. І це приємно.